Зараз я би хотів розповісти одну історію, яка мене насправді турбує насамперед як болівальника Карпат. І для того, щоб глядачі розуміли, що насправді коїться і в якій ситуації зараз перебуває львівський клуб з огляду на те, що от всі розказують, там справа Гудими. Зараз контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України покарав, позбавив 6 очок за те, що вони не погасили борг перед цим футболістом. Зараз справа буде за апеляційним комітетом, тому що Карпати мають можливість зараз подати апеляцію. Якщо далі буде тривати така сама історія, то, в принципі, там далі 6, 9, 12, перша ліга, друга ліга і позбавлення статусу професіонала. Якщо буде принцип. Що я можу вам розказати, тому що, знаєте, якби, от ніби історія, от Гудима, а ніхто насправді не знає, що відбувалося. І як ця вся історія, вона насправді, от що стало причиною тої ситуації, в якій зараз є оцей глухий кут, і справді він глухий. Тому що якогось вирішення я насправді не бачу. Все почалося ще там 8 років тому, коли команду очолював Олег Кононов. В Карпатах, в дублі був хороший футболіст Володимир Гудима, достатньо такий перспективний хлопчик, крайній нападник. Саша грав з ним по дублях, один проти одного, може підтвердити, що футболіст мав якісь певні таланти і достатньо непогано себе проявляв. Але характер цього футболіста, він був зовсім не футбольним. Тобто, як переважна більшість футболістів, не можу сказати, що переважна більшість, але є такі футболісти, які достатньо легко ставляться до свого особистого життя і взагалі до життя ставляться легко. Перебуваючи в Карпатах, в нього була історія, він грав на букмекерські контори, дуже заборгував багато грошей, навіть генеральний директор змушений був їхати його викуповувати, але талант. І всі ми хочемо, щоб цей талант десь він все-таки проявив і закриваємо очі на якісь певні моменти. В 2010 році Карпати грали в Лізі Європи, Володя був під основою. І після одного з поєдинків в хорошому гуморі почесний президент Карпат Петро Демінський вирішив простимулювати Карпати, простимулювати своїх футболістів, тому що насправді зробили дуже хорошу справу, і запропонував їм вдвічі підняти зарплату за те, що вони вийшли в груповий етап Ліги Європи, за те, що вони дуже добре себе проявили, взагалі демонстрували дуже хороший футбол, Динамо, Шахтар обігрували, тобто була достатньо яскрава команда, він зробив такий широкий жест, незважаючи на контракти, він вирішив, що команда заслужила на те, щоб заробляти більше. Контракти були перепідписані з більшістю футболістів, і так само були підписані з футболістом, з таким футболістом, як Гудима, який був тоді під основою. Але з ним був прописаний контракт, пункт, при якому є певна вилка зарплати. Тобто, якщо ти граєш, виконуєш якусь певну місію на футбольному полі, ти заробляєш, умовно кажучи, там одну суму грошей. Якщо ти не граєш, ти заробляєш там 3-2 рази менше. Тобто, в принципі, те, що абсолютно нормально. Ти виходь на футбольне поле, заробляй, доводь, заробляй, утримуй і живи багато. Потім в Карпат настала криза, футболісти почали вимагати по новим контрактам гроші, хоча вони вже той рівень гри не демонстрували, було дуже багато проблем, дуже багато, як ми пам'ятаємо, дуже багато домовленості. З більшістю футболістів домовилися. Комусь заплатили по одним, іншим повернули назад нові контракти, з кимось домовилися, когось відпустили. І от ситуація з Гудимою, який попав так само от під цю історію. Йому було запропоновано, що він отримає якусь певну компенсацію з огляду на те, який в нього був контракт, тому що він не грав. Він втратив мотивацію, втратив довіру тренера, перестав взагалі потрапляти, життя, тобто, перестав жити футбольним, так би мовити, життя, і, як наслідок, нема можливості більше грати в основі Карпат. Він, за це було йому запропоновано суму. Наскільки мені відомо, я не можу точно говорити, але наскільки мені відомо, якраз в той момент біля нього появилися люди, які почали йому допомагати, можливо, він десь заборгував комусь, якісь підійшли і сказали, що ми вирішимо це питання, ми не будемо погоджуватися на ту суму, яку пропонують Карпати, ми хочемо отримати всю суму в повному комплекті по максимальній шкалі. І на той момент в Федерації футболу України працювала організована преступна групіровка. І ми вже її колись тут показували. Палатою з вирішення спорів керував Ігор Федорович Гатаулін, КДК і апеляційним комітетом, які приймали рішення його люди, на яких він мав вплив. Як наслідок була замкнена система. Приходили люди, пропонували якісь певні блага цим людям. І вони приймали сторону футболістів по максимуму, не зважаючи на клуб, не беручи до уваги клуб. І як наслідок, компенсація Гудимі, палати з вирішення спорів, вона була максимальною. Не по мінімальному контракту, що він не грав і мав би отримати, а по максимальному, тому що палата по вирішенню спорів вважала, що він все-таки не реалізував свій талант, йому не дали це себе реалізувати, він повинен був грати в основі команди, він прекрасний футболіст, і ще 3 роки мав би грати в основі команди і отримувати максимальну зарплату. Карпати звернулися в Лозанський суд. Лозанський суд прийшов і сказав, що
хлопці, ви самі розбираєтеся тут, як хочете. Ми приймаємо рішення тих органів і тих інституцій, які є зараз в Федерації футболу України. Ця історія в Палаті по вирішенням спорів, в апеляційному комітеті, контрольно-дисциплінарному комітеті, вона була завжди, і дуже багато людей на цьому збагатилося. Коли певні люди приходили, стимулювали і приймалися ті рішення на користь не самих не клубів, а футболістів. Для того, щоб отримати потім якусь певну історію. Почесному президенту Карпат Петру Домінському ця історія не сподобалася. Він сказав, що це абсолютна корупція, що він готовий заплатити якусь певну суму за те, що футболіст зіграв, а не готовий платити наперед, як і більшість за те, що він не зробив. І справа затягнулася. Карпати не платять, федерація нічого змінити не може, тому що, в принципі, вже пройшли всі терміни. Але Карпати звернулися в суд загальної юрисдикції, який приймає цей договір і контракт як по трудовому законодавству. І по трудовому законодавству, в принципі, Карпати праві. Вони повинні виплатити ту суму, яку вони йому заборгували, а не наперед і по якимось, знаєте, таким абсолютно уявним цифрам. І отут зараз, на даному етапі, справді глухий кут. Абсолютно глухий. Тобто, Демінський платити не хоче, тому що вважає, що там була корупція і вимагає від федерації вирішити це питання якимось чином. Федерація не має механізмів вирішити цієї проблеми, тому що всі пройшли всі терміни, всі інституції прийняті рішення, УЄФА і ФІФА вимагає, аби федерація все-таки виконувала рішення. Є загальний суд юрисдикції, який зараз відмінює рішення федерації, що туди не можна ніби звертатися суб'єктом футбольного права. І найголовніше, що в цій історії міг би піти на зустріч сам хлопець. Прийти і сказати, домовитися, що давайте там розстрочку, давайте там якусь компенсацію, якусь ще там щось. Но я так, наскільки я розумію, що його вже на даному етапі ховають, просто на нього вже просто неможливо вже вийти. Вже є зовсім інші люди, які просто зайняли свою позицію, виплатіть повністю. І в принципі, ця ситуація, якщо найближчим часом не буде знайдено компромісу, вона доведе до того, що Карпати просто будуть ліквідовані. Тому що пішов принцип там, пішов принцип там, пішов принцип там. Зараз болівальники вже вирішили самостійно збирати гроші на компенсацію годині. І ми зараз, нам вдалося нашому кореспонденту після сьогоднішнього поєдинку досить поспілкуватися з цими хлопцями. Давайте послухаємо, що вони сказали. Болівальників сьогодні було не так багато. Які значні суми кидали? Болівальники сьогодні кидали і 500, і 1000 гривень, і різні суми. Але я так надіюсь, що досить серйозна сума сьогодні зібрана. Я так бачу, що Гудиму не дуже любите, от згідно цих малюнків, не буду читати надписи, і так всі розуміють. За що його любити, скажімо так. Різні там чутки ходять, тому не тільки чутки, і це дійсно там правда, всяке різне було за Гудиму і тому подібне. Якщо Карпати домовилися зі всіма колишніми всіма футболістами, і у нас дійсно були прецеденти, навіть з тим самим Артемом Федецьким, якому теж клуб був винен гроші, але він повернувся в Карпати і став навіть капітаном, зі всіма можна домовитися. З цим футболістом, екс-футболістом, наразі неможливо домовитись. Тобто, і відповідно, ми пішли такий відчайдушний крок. Він вже давно ніде не грає, Саш, насправді, тому що там є проблеми зі здоров'ям, потім там був десь в Русі, десь ще десь, він вже давно не грає. Та він вже зараз тут не грає ніяку роль. Просто є люди, які просто вже не хочуть відступати, і вони, в принципі, можуть поховати Карпати. От що буде обідно в цій історії. І я вам хочу сказати, що я більше на боці Карпат. Якщо говорити чесно, знаючи ту всю історію, я більше на боці Карпат.